Під час свідчень Конгресу під присягою посол Сондленд чітко заявив, що умовою зустрічі президента Зеленського та президента Трампа залежало від зобов'язання України провести розслідування щодо Бурізми та можливого втручання України у президентські вибори у США 2016 року. Які ще ключові тези озвучив посол? Як бачите, Мирослава, емоції бурлять як в Білому домі, так і в Конгресі. Сьогодні мав можливість побути там безпосередньо на слуханнях і поспілкуватися з журналістами, які сказали таку тезу мені, що сьогоднішній день, можливо, є одним з найважливіших не лише у процесі імпічменту, але взагалі у президентстві Дональда Трампа. Тому що свідчить свідок, який мав безпосередній контакт як з президентом, так і з людьми в Україні щодо імплементації політики адміністрації Трампа в Україні. Варто зауважити, що Сондленд – це посол США в Європейському Союзі. Він є довіреною особою Дональда Трампа, міг його набрати на мобільний телефон і спілкуватися з київського ресторану вільно, як йому забажається. Свідчення відбувається під присягою, і Сондленд ще перед ними зробив кілька змін до своїх попередніх свідчень, оскільки якщо свідок говорить неправду, йому загрожує навіть тюремне ув'язнення. Попередні свідчення інших свідків вказали на певні невідповідності попередніх заявах Сондленда. Тобто сьогодні від нього прозвучало кілька ключових тез, які я хочу виділити. Перше, що він на чому він наголосив увагу, на тому, що він, посол Волкер і посол і Рік Пері діяли не таємно, а у повній координації з Державним департаментом. Вони повідомляли про це держсекретаря Помпео, вони повідомляли про свої дії Білий Дім. Так що вони не вели якоїсь підкилимної дипломатії, про що раніше звинувачували їх трьох, називаючи «три аміго». Друге, він переклав частину або навіть всю відповідальність за те, що підкилимно відбувалося в Україні, на Руді Джуліані. Сказав, що Дональд Трамп розпорядився їм працювати з Руді Джуліані, який вже передавав побажання від президента. Напряму президент не передавав жодних вказівок щодо України йому чи комусь з них трьох. Все йшло через Руді Джуліані. Тобто він дещо виокремив президента, але переклав всю вину на Руді Джуліані. І третє, він визнав, що у Сполучені Штати адміністрація Трампа Руді Джуліані домагалися публічної заяви від України про те, що Україна почне розслідування у справі Бурисми і у справі сервера Демократичної партії викрадених імейлів 2016 року. Також він сказав, що було квід про кво. Хочу, щоб ви послухали цю заяву. Як я свідчив раніше, те, що хотів Руді Джуліані, було квіпрокво, послуга за послугу, за організацію візиту президента Зеленського в Білий Дім. Пан Джуліані вимагав, щоб Україна зробила публічну заяву, де б оголосила початок розслідувань щодо сервера демократів з виборів 16-го року та Бурісми. Пан Джуліані висловлював бажання президента США, і ми знали, що ці розслідування були важливими для президента. Отже, Джуліані стає в якійсь мірі ключовим тут сьогодні. І взагалі, яка його роль до кінця? І чи знали сторони про те, що він мав бізнес-інтереси також, як зараз виглядає в Україні? Його роль не дуже відома, про нього багато говорили, але сам Джуліані відмовився подавати документи, які він вимагав Конгрес, посилаючись на заборону його юриста, і його так і поки що не викликали в Конгрес, але поки що всі справи ведуть на нього. Відомо, що Трамп чітко розпорядився американським дипломатам і посадовцям працювати у питаннях України через Джуліані. Він побажав всі побажання свої він передавав через Джуліані. Джуліані хотів від Зеленського цієї заяви про те, що вони розпочнуть розслідування. І сьогоднішній свідок сказав, що вони навіть скаржилися на Джуліані в Держдепск про те, що він веде якусь підкилимну роботу. Важлива річ про квід про кво, хочу зауважити, що сьогоднішній свідок Сондленд сказав, що квід про кво стосувалося послуга за послугу лише зустрічі Дональда Трампа і заяви з Зеленським в Білому домі і його заяви з приводу Бурісми. Це не стосувалося виділення військової допомоги. Саме військова допомога є ключовим елементом питання імпічменту, і Сондленд викреслив це питання поки що своїх стейтментів. Дякую, Руслане. Отже, була узгоджена заява. Залишається запитання, чому адміністрація президента Зеленського не зробила цю очікувану узгоджену заяву між сторонами. Але будемо, напевно, це знати вже, можливо, навіть до кінця тижня. Дякую дуже.